Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. За мир з неба і спасіння душ наших, Господу помолимось. За незабутнього раба Божого воїна Сергія, за блаженною пам'ять його, Господу помолимо. Що простив Бог йому всякі провини вільні, невільні, Господу помолимось. За тих, що плачуть, сумує, сподівається від Христа втіхи, Господу помолимо. Щоб визволитися нам від усякої журби, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимо. Яка життєва утіка є вільна від печалі, яка слава на землі стоїть незмінна, все відтіні слабніше, все засне облудніше, одна мить і все це змерзаве рає, але світілиця Твого Христа в нас ологоді краси Твоєї, коти обрав у покой, яко чоловік колюгу. Блажені ті, що плачуть, бо вони втішаться. Слава Ісусу Христу! Дорога засмучена родино, дорогі у Христі брати і сестри, ми сьогодні знову зійшлися, щоб в скорботі зустріти нашого воїна, який поклав своє життя за нас з вами, і лунає сьогодні молитва до небес, бо він повернувся на рідні буські доли, що ми його молитвою обійняли, і сльозами, і сумними піснеспівами відпровадили по тойбічний світ, в який він вірував, в який сповідував, і в якому він знайшов свою духовну радість, бо поклав свою душу нас з вами, як пише святий Євангеліст Йоанн в Святому Євангелії. Бо нема більшої любові, як ту, що покладає за життя своє, за ближніх своїх. І ми сьогодні стоїмо, а він бідний лежить. Він пав, як той сухий листок на Херсонщині, щоби на тому українському краю здобувати ту перемогу, в яку ми віруємо і просимо Господа, що недільного святкового богослуження або окремих моліннях до Господа, який би рятував наших воїнів, які сьогодні змагаються з злом. Бо він на списку в нас вже третій, що лежить на нашому новому цвинтарі, а тих героїв, які колись поклали своє життя за вільну і залежну соборну Україну, в нас є в синодику, записано історичному, і кожний раз ми піднімаємо до Всевишнього свої молитви. Тепер звучать ті слова, а я їх повторюю, будь проклята війна, і вони, що її почали, і принесли тільки горя і біди на наші українські землі. Тому нехай в сьогоднішній день нас об'єднує оця молитва, яку ми підносимо за душу новопредставного убієнного воїна Сергія, який на 40-му році життя входить в ту святу землю, в якій він окопувався, в якій він врятувався, в якій він мав ту духовну радість, коли над ним летіли смертельні речі, які могли забрати його і життя, но сталося непоправиме, і він потрапив в ту страшну біду, яка є словами Господа сказана Адаму в раю. З пороху землі повстав,
і порох землі обернеться. В ту бузецьку землю повертається, на якій він топтав свої боси ноги, той, якого ми любили і шанували, і сьогодні з молитвою і співами сумними спроваджуємо до святої земленьки. Тому нехай вона, як мама, обійме того дорогого сина вашого, батька і того з доброго сусіда і родича, який в сьогоднішній день викликає вас ці сльози радості, які йому лекапають, неначе єлей на рану. Бо ви плачете і не соромитеся цього. Але пам'ятайте слова Господа, який сказав, яку ми співали тільки що заповіді блаженства, блаженні ті, що плачуть, вони втішаться. Ми будемо всі тішилися, коли прийде до нас перемога ради отаких героїв, які покладають своє життя на вівтар жертовності, що ми з вами святкували. Всі ті речі, які до нас прийдуть неодмінно, бо вони вірять, і ми мусимо допомагати їм вірою і молитвою, що вони те здобули, чого ми прагнемо. А ми прагнемо одного, щоб було слід більше радості, а не смутку і розпачу. Щоб було більше миру і добра, а не слів, бо віра без діл мертва. А ми з вами повинні вірити в те, що сказав Господь апостолу Петру: «Сховай ніж в ножни, бо хто з мечем іде від нього і загине». Хай згинуть від українського меча ті, які принесли ту біду і те горе на наші українські землі. Тому що слова можуть пройти, а слова Божі ніколи не бувають такими, які не варті доброго слова. Бог не буде осміяний, і тому нехай ті нелюди, ті виродки, та орда сучасна згине, як ми співаємо в нашому державному гімні. Бо записано дуже ніжно і культурно, але ті виродки в сьогоднішній день заслуговують слів жорстких. І тому нехай не згинуть вони, а нехай поздихають, бо вони не люди, а ми таким героям повинні віддати шану, молитву, бо вони там, а ми тут. Тому тішмося тими, які наші бущани кругом по фронтах, і в нас спеціальний є список, які дбають про спокій, про щастя своїх сімей, своїх мамів, своїх дочок, своїх сестер, своїх невіст, щоб вони не гірко плакали, як ви. Бо вони теж не знають, як може з ними повестися в сьогоднішній день та страшна біда, яка називається війною. Хоч ті виродки називають це своєю брехнею, але ще раз повторюю, цей герой поклав свою душу і життя ради нашого щасливого майбуття. Тому молімося і просім у Господа, щоб ці святі молитви були йому в духовну радість, і ми його могили, і тих, що там вже лежать, завжди не тільки молитвою обнімали, а завжди казали йому: «За святими упокой душу спочилого, новопредставного воїна, убитого на війні Сергія, де нема смутку, де нема зітхання, де нема страшних хворобів, а де і життя вічне, і царство небесне». Амінь. Слава Ісусу Христу! І слава нашому герою і Україні! Наскільки я пам'ятаю його і знаю, що дуже добра людина був, такий завжди привітний, завжди йшов, бо не раз такий, я тут працюю в Буську. Віталася, ну, завжди вітався, завжди такий був, ну, добрий хлопець, що можу казати, такий, бачите, пожертвував собою, так, пішов, бо мусів йти. 2014 був АТО, служив там, тепер був трошки тут, не брали, а потім пішов, ну, віддав життя за нас, щоб ми жили.